Роко! Одеські школярі заступили на почесну варту біля вічного вогню. Цьогорічна варта – ювілейна. Традиція виповняється 50 років. Це мій перший раз сьогодні. Я дуже рада, що тут участвую. Ми почали тренуватися з початку року. Я дуже рада, що тут участвую сьогодні. Ви знаєте, дуже приємно, що... Навіть не так скажу. Не кожен мер може похвастатися тим, що був воспитанником поста номер 1. А я можу це зробити. Формат заходу з роками майже не змінюється. Інша справа – ідеологічна начинка. Це є наша історія, і герої не вмирають. І ми повинні шанувати нашу історію, шанувати пам'ять і виховувати нашу молодь у патріотичній проукраїнській традиції. І ми це будемо робити.